Рятувальник – професія не з легких, але дуже поважна та необхідна. Гасити пожежу, допомагати людям, ліквідовувати надзвичайні ситуації. Вони, як то кажуть, йдуть і в вогонь, і в воду. Саме про особливості їх роботи розповідали школярам села Шаби, що в Білгород-Дністровському районі. Представники міськрайонного центру зайнятості разом з вогнеборцями вже вкотре провели профорієнтаційну роботу. Цей захід проводиться вже не вперше. Ми ознайомлюємо майбутніх абітурієнтів з нашими вищими навчальними закладами, загалом з професією рятувальника, озвучуємо, які є спеціальності в нас та факультети в наших вищих навчальних закладах. Розповідаємо про роботу, основні заходи, щоб якби всі були в курсі, куди в подальшому. Можливо, хтось себе бачить саме у формі рятування людей, ліквідацію та попередження наслідків надзвичайним ситуаціям. Дітям також розповіли про вищі навчальні заклади, які готують пожежних рятувальників та офіцерський склад Служби цивільного захисту. Навчатися можна у Черкаському інституті пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, Національному університеті цивільного захисту в Харкові та у Львівському університеті безпеки життєдіяльності. В основному всі ці університети готують факультети в цих університетах. Це пожежна безпека або цивільна безпека, пожежний захист або цивільний захист. Є також напрямки психології, комп'ютерне. Технології та кібербезпека, це хімічний та радіаційний захист, екологія навколишнього середовища. Основні факультети є такими. Ще в нас є вище професійне училище, воно знаходиться у місті Вінниця, підпорядковується воно Львівському державному університету безпеки життєдіяльності, готують там молодший керівний склад. Щоб вступити до вищих навчальних закладів, треба здати ЗНО за такими предметами – українська мова та література, математика або фізика, за потреби англійська мова, біологія чи хімія. Окрім цього, треба здати творчий конкурс. Тому, будь ласка, якщо ви хочете отримати професію пожежного рятувальника, долучитися до такої мужньої, славної професії, будь ласка, ми вас запрошуємо до нас на співбесіду, вулиця Незалежності, 33 Г, група персоналу 2-го ДПРЗ, місто Білгород-Дністровський. Ця інформація буде корисна для школярів, а особливо для майбутніх абітурієнтів, адже правильно обрати професію – це означає забезпечити собі гідне життя, зазначили в міськрайонному центрі зайнятості. Одним з направлень нашої діяльності є профорієнтаційна робота з молоддю. Тому для того, щоб донести до кожного мешканця ОТГ цю інформацію, пропрацювати з учнівською молоддю, незважаючи на віддаленість, ми проводимо виїзні акції. Сьогодні ми проводимо для учнів старших класів Шабівської ОТГ презентацію професії пожежного рятувальника. Крім того, ми розповідаємо їм про актуальні професії на ринку праці на сьогодні. Проводимо тестування для того, щоб учні могли свідомо обрати свій професійний шлях. Дітям продемонстрували методи гасіння пожежі, показали знаряддя, з яким працюють рятувальники, а студенти розповіли про навчання у вищих закладах відомства. Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ.